вітання усім, хто зараз з нами. З 5 жовтня на Тернопільщині розпочинається активна боротьба з тіньовою зайнятістю, повідомляє управління Держпраці. Штраф за одного нелегального працівника сягає понад 111 тисяч гривень. Більше про це розкаже гість студії. Поряд зі мною начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці в Тернопільській області Ігор Хаварівський. Вітаю вас. Доброго вечора. Відомо, що до сьогодні тривала активна інформаційна кампанія щодо легалізації зайнятості. Далі розпочнеться більш активна робота, зокрема, що стосується легалізації зайнятості. І розпочнуться більш активні інспекційні перевірки. На одному з таких відвідувань побувала наша знімальна група. Пропоную переглянути відеоматеріал. До інспекторів Держпраці дійшло звернення про порушення законодавства у сфері праці у закладі громадського харчування Тернополя. Сьогодні вони відреагували на анонімне звернення. Директор одного із закладів громадського харчування, де проводили перевірку, Дар'я Напольських, до візиту інспекторів поставилась з розумінням. Я знаю, що зараз перевіряють заклади, я в курсі. Навірно, правильно, якщо людям це потрібно, то, навірно, правильно. Скільки тільки штат ваших працівників відчинили? Штат – це дуже тікучка, люди міняються, люди постійно стажуються, приходять, уходять, але всі оформлені, звісно. У всіх є трудові книжки, хто по цивільно-трудовим договорам, люди, які в основному у нас працюють, студенти, які приходять на 2 місяці, поработать на місяць, на 3 і їдуть додому. Інспекційне відвідування в зв'язку з надходженням звернення. За порядком своїм, яким ми працюємо, 295 постанови Кабінету міністрів, ми не можемо джерело звернення розголошувати. В ході вже всіх опрацьованих документів буде виявлено, чи були порушення, що стосується щодо цієї людини, чи не були порушення. За 8 місяців управління Держпраці інспекторами було виявлено 650 порушень. Такі порушення є. Значить, виплата заробітної плати не 2 рази, один раз це є порушення. Недотримання мінімальних гарантій, це що стосується індексації заробітної плати, доходів громадян повинні збільшуватися, якщо є індекс інфляції. На виплата заробітної плати вчасно, тобто при розірванні трудових договорів або звільненні людини. Отак, більшості такі порушення. Ну і саме це кричущі, поющі порушення – це допущення людей без трудових договорів до роботи. Значить, штрафна санкція за допуск працівника без оформлення трудових відносин – це є 30 мінімальних заробітних плат, 111-690. Досить вагома штрафна санкція, щоб не допускати такі порушення. За інформацією Держслужби праці, кожен третій працівник в Україні нелегально працює, тобто він є неоформлений. У вас хочу запитати, яка ситуація з рівнем нелегального працевлаштування на Тернопільщині? Дякую за запитання. Ну, насправді, як кажуть, ворога треба знати свого в лице, і також і ми, для того, щоб проаналізувати, який же стан з легалізацією на теренах Тернопільської області, зробили такий паспорт неформальної зайнятості. Нам в цьому допомогла органи статистики, обласна статистика. Так от, згідно паспорта незадекларованої праці в області, станом за оціночними даними на кінець минулого року, для прикладу, в неформальному секторі економіки, а це незареєстрованих підприємств, було зайнято близько 85 тисяч працівників. Тобто, лише раз повторюсь, це неформальний сектор, це незареєстровані суб'єкти підприємницької діяльності. Що стосується формального сектору, то біля 24 тисяч працівників зайняті, неформально зайняті в формальному секторі. Тобто на зареєстрованих підприємствах біля 24 тисяч працівників. Це складає в середньому 6% від зайнятого працездатного населення Тернопільщини, яке складало на кінець минулого року біля 400 тисяч населення. Які тенденції бачимо, враховуючи також усі ті кроки, які були зроблені саме у напрямку легалізації зайнятості? Які тенденції щодо кількості нелегальних працівників?
Ну, ми надіємося, що ця кількість завдяки нашій спільній роботі, завдяки роботі, перш за все, управління Держпраці, наших партнерів соціальних, це органів Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду, місцевих адміністрацій, а також органів місцевого самоврядування, звичайно, тенденція йде до зменшення оцих, скажімо так, неформальних працівників. Ну, ми в себе робимо таку аналіз, тобто як після наших заходів, скажімо так, роботодавці оформлюють працівники. Тому що, безперечно, наприклад, наглядовим заходом ми можемо побачити тільки вершину айсбергу, вершину цього тіньового ринку праці. Так от, за нашими заходами, за 9 місяців цього року, більше 6,5 тисяч працівників були оформлені роботодавцями після наших заходів. А це, наприклад, після перевірок біля 2 тисяч, тобто ми пішли на перевірки, потім звірили з органами Державної фіскальної служби, 2 тисячі повідомлень пішло, що прийняли працівників офіційно на роботу. Також за результатами інформаційно-роз'яснювальної роботи біля 2200 працівників були оформлені, і за результатами відвідувань інспекторами праці роботодавців з метою інформування працівників та роботодавців про найбільш ефективні способи дотримання законодавства про працю, біля 2300 працівниками були оформлені трудові відносини. Отож, такі маємо результати. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. А у вас хочу ще запитати. Тіньова зайнятість. Коли говоримо цей термін, що маємо на увазі? Маємо на увазі... Які форми тіньової зайнятості? Насправді є зараз таких 4 основних форми тіньової зайнятості. Перше, це коли працівники працюють в роботодавці взагалі без будь-яких документів, просто такий чистий нелегал. Тобто, ну, на віру, якби можна так сказати, живуть за усною домовленістю. Друга форма тіньової зайнятості – це коли з метою уникнення і оптимізації податкового навантаження працівника оформляють, скажімо, на мінімальну заробітну плату і виплачують йому так звану комбіновану оплату праці, частину офіційною, частиною так звану конвертовану, в конверті. Третя форма такої незадекларованої праці – це коли роботодавці також, щоб оптимізувати свої витрати, безпідставно укладають договори цивільно-правового характеру, які за своєю суттю фактично є трудовими договорами, тим самим підміняючи цивільно-правові відносини трудовими. Ну і ще така незначна теж прояв незадекларованої праці – це коли, скажімо так, роботодавці оформляють фактично працівника підприємцем, він фактично виконує також роботи працівника, але оформлений як підприємець. Отож, бачимо саме такі форми нелегальної зайнятості. За інформацією Держслужби праці, понад 5 мільйонів українців працює неофіційно, тобто нелегально. Прем'єр-міністр України попередив, що вже з 5 жовтня розпочнеться активна робота з нелегальною зайнятістю. Пропоную переглянути коментар. Кожен роботодавець має поважати свого працівника. І все робить для того, щоб дати йому не тільки заробітну плату, а дати соціальний захист у майбутньому. Це означає, що всі ті, хто працюють, мають бути по закону оформлені, щоб були абсолютні гарантії працевлаштування, щоб були гарантії того, що людину ніхто безпідставно не вижене. І в тому числі для роботодавців є гарантії того, що це абсолютно відкриті трудові стосунки, в яких є повна відповідальність. Я прихильник того, щоб не починати карати, а треба людям пояснити, зокрема роботодавцям, що, будь ласка, оформити своїх працівників. От ми дамо, наприклад, місяць, за місяць, будь ласка, всіх оформіть, а потім на нас не ображайтеся. Тобто прем'єр-міністр України наголосив, що в роботодавців буде місяць для того, щоб ознайомитися і для того, щоб інспектори праці, зокрема, проінформували про всі ризики, а також про наслідки, якщо вони все ж таки не оформлять працівників. Яким цей був місяць інформаційної діяльності щодо легалізації? Ну, насправді, не тільки місяць, але цей рік ми фактично проводили
такі превентивні заходи, тобто попереджувальні, щоб роботодавці дотримувалися законодавства про працю. Звичайно, більше ми активізувалися в вересні місяці, у нас взагалі тоді була дуже широкомасштабна кампанія така інформаційна і так далі. Ну, для наших глядачів хотів би зауважити, що в нас загалом з початку року, за 9 місяців, ми провели біля 1500 таких інформаційних всяких заходів. Якщо порівняти з нашими наглядовими діяльністю, то в нас перевірок в 5 разів менше, ніж ми проводимо такої роз'яснюваної роботи. Особливо, я ще раз повторюся, на активізувалися після 5 вересня, коли відповідне розпорядження Кабінет міністрів прийняв, давши роботодавцям місяць, щоб їх ще додатково проінформувати про негативні тенденції отакого тіньового ринку праці. Ну, що ми в цей період робили? Це, звичайно, зустрічі із роботодавцями, тобто інспектори праці виходили до роботодавців, до найманих працівників, розказували їм про переваги легальної зайнятості. Це були і торгові центри, і ринки, і підприємства, і підприємці. Ну, дуже багатьох ми охопили. Також ми проводили спільні заходи з нашими партнерами, з податковою, з пенсійним фондом, з інспекцією Укртрансбезпеки. Ми виходили, зокрема, наприклад, на Тернопільський автовокзал і водіям. У нас є таке негативне явище, що водії бувають неоформлені, розумієте, він тоді не відповідає за пасажирів і так далі. Проводили роз'яснення. Також всякі креативні такі речі робили, флешмоби, танцювальні, плакати показували, соціальну рекламу запускали, ну і таке інше. Чи буде результат? Ну, безперечно, буде результат. Я ж вам на початку розказував, що тільки завдяки тому, що інспектор поговорив з роботодавцем і з працівниками, з початку року, завдяки простій співбесіді, більше 2300 працівників оформились на роботу. Тобто це наводить на думку то, що інколи оцею, скажімо так, причиною порушень законодавства, в тому числі неоформлення трудових відносин, це є така правова необізнаність, як роботодавця, можливо, так і працівників. Спілкуючись з роботодавцями, як ви відчували, чи готові вони до того, щоб всі працівники їхні саме були оформлені? Ну, чи все ж таки вони далі будуть приховувати? Знаєте, роботодавці, вони такі, як люди. Вони є і законослухняні, і не дуже законослухняні. Ну, деякі роботодавці дослуховуються нас, а деякі, ну, я вам приведу такий приклад, наприклад, ми спільно з органами місцевого самоврядування, зокрема, інспекторами праці є в Тернопільській міській раді, там 5 інспекторів праці, вони пройшлись по, скажімо так, закладам харчування центру міста Тернополя і розказали, що роботодавцям треба оформляти трудові відносини. Через місяць ми проаналізували тих роботодавців і виявили, що в них нема найманих працівників. Тобто вони в центрі міста торгують, скажімо так, готують всякі страви, наїдки, напитки, а працівники фактично не оформлені. І наше було велике подивування, коли ми через місяць там, чи півтора пішли вже власне на контрольно-перевірочну роботу і виявили там масу, скажімо так, незадекларованих працівників, які не тільки були, скажімо так, неоформлені, але ще й працювали без санітарних книжок і таке інше. Наші колеги з Волині підготували сюжет про те, як відбуваються зустрічі інспекторів праці з роботодавцями. Пропоную переглянути. Це завокзальний ринок Луцька. Контролюючі органи здійснюють перевірку. Ви підприємець чи найманий працівник? Ви підприємець, найманий хто? Ви присоединяйтесь, дівчатка, будь ласка. Чи ви стоїте в офісі? Хто ви стоїте в офісі? Ні, нас знімальна група. Ні, автора прошу. Куди ви лишаєте товар, йдете? Продавець Олена показує документи на працевлаштування. Каже, у них все за законом. У нас йде все по закону. В конвертах зарплати не дають, нічого, все, що є, має бути. Що тут за дійство проходить у нас на території? Це є роз'яснення, ви що поштрафуємо, ми комусь щось питаємо.
ви бунтуєте підприємців, ви створюєте дискомфорт. Ви маєте попередити адміністрацію. Що ви є? На ринку? Ви взагалі хто? Ви хто? Добрий день. Що ви знову до нас прийшли в гості? Так. Вони... Боже, які ви ненаглядні. Вони іншими питаннями прикрились, бо ті самі люди. Ті самі люди, що до нас вже приходили? Що зрозуміли? Що до нас хочете донести? Зараз така ситуація на ринку, яка створює дискомфорт для підприємців, тому що люди не знають, що тут відбувається. На сьогоднішній день є заборона суду, арешт земельної ділянки. Ніхто не має права втручатися в господарську діяльність поліцейської служби. Будь ласка. Ось тут написано, все чітко. А чим я втручаюся? Я не знаю. Ви створюєте дискомфорт для людей. Тиждень назад, попри заборону суду, було розпорядження міського голови, виконуючого, чи як там, секретар нас, перевірка, нейтралізація торгових місць від КП Ринки. Попри ухвалу суду, проти заборону, написано, КП Ринка і міській раді проводити будь-які дії. Вони це зробили. Сьогодні ті самі люди, тільки прикрилися іншими питаннями. І це є планова перевірка. Ви про це знали чи ні? Планова перевірка має мати документи, яка підтверджує направлення, так? Розпорядження. Ви можете адресу звернутися до представника Держпраці. Значить, нехай вони все показують, нехай вони всі йдуть по правилам і нехай вони йдуть по закону. Головний державний інспектор управління Держпраці в області Олена Сорокіна каже, роз'яснення проводять постійно. Під час наших перевірок ми виявляємо нелегалізовані трудові відносини, але є ж і такі випадки, коли все-таки нас люди дослухаються, дзвонять, говорять. І, скажімо так, тенденція укладення трудових договорів все-таки росте. На сьогоднішній день штрафна санкція – це майже 112 тисяч гривень. І якщо взяти заробітну плату найманого працівника, то можна порахувати, що це можна більше 3 роки платити нормальну заробітну плату. І спокійно собі працювати. І не переживати, що до вас якісь органи прийдуть. Тож ми побачили, яка ситуація на ринку Луцька. У вас хочу запитати, чи інспектори праці бували на ринку Тернополя? Якщо так, які висновки зробили? Звичайно, були останній раз це на цьому тижні. Були інспектори праці з відвідуваннями такими, скажімо так, інформаційними, щоб роз'яснити працівникам і роботодавцям норми трудового законодавства. І в нас, я би сказав, більш позитивний ефект прийняло, тому що після цього відвідування дуже багато підприємців прийшли безпосередньо в управління Держпраці, щоб спитатися більш конкретно, які, наприклад, документи потрібно для того, щоб не порушувати трудове законодавство, скажімо так, як табелі вести, як зарплату правильніше нараховувати і так далі. Тобто більш позитивний в нас, з більшим розумінням, скажімо так, нема такого опору в цих підприємців на ринку, які працюють. Уже другий рік маємо порівняно високі штрафи. Наразі штраф сягає понад 111 тисяч гривень за одного неоформленого працівника. Наскільки часто вони застосовуються? Досить часто. Тобто статистику хочу, щоб ви навели, скільки людей оштрафовано? Дивіться, якщо ми говоримо про трудове законодавство, на жаль, на теренах нашої області у нас більше 90% перевірок фактично з порушеннями трудового законодавства. З цих перевірок ми виявили, якщо аналізувати, скажімо так, нелегальну зайнятість, біля 800 працівників, щодо яких було порушено правила оформлення трудових відносин. Тобто майже в кожного четвертого роботодавця такі фіксуємо порушення. З тих 800 працівників, значить, 101 працівник був зайнятий фактично без будь-яких документів, ні трудового договору, ні будь-якого документа не було. Чуть більше 600 працівників були зайняті на так званих цивільно-правових договорів, які за своєю суттю фактично були трудовими. І 109 працівників були зайняті без повідомлення Державної фіскальної служби. Тобто зараз законодавство передбачає, щоб перед тим, як допустити працівника до роботи, треба повідомити Державну фіскальну службу. Нагадайте, будь ласка, яка кількість роботодавців безпосередньо цього року була оштрафована інспекторами? Дивіться, суму я значить, на 12, десь 100, більше 180 постанов було,
накладено безпосередньо уповноваженими особами управління на суму майже 12 мільйонів гривень. Тобто такі серйозні штрафи понесли роботодавці. І тут варто їм, напевно, що замислитися, чи варто ризикувати такими штрафами і так далі. Йдучи сюди на передачу, я взяв калькулятор і порахував, що якщо сплатити штраф цей майже 112 тисяч гривень, це достатньо, щоб працівнику 2 роки платити мінімальну заробітну плату зі всіма нарахуваннями. Тобто така ціна у цього питання. Чи відразу погоджуються роботодавці, які мають порушення, сплачувати штраф? По-різному буває. Частина роботодавців добровільно сплачує штрафи, частина роботодавців їх не сплачує, тоді ми їх передаємо в органи Державної виконавчої служби, а частина роботодавців вважає, що інспектори праці, наприклад, неправильно, скажімо так, кваліфікували порушення трудового законодавства і оспорюють наші рішення в суді. Але суди різних інстанцій проходять і в більшості підтверджують, скажімо так, права, то, що інспектор був правий під час кваліфікації цього порушення. Навіть зараз почали приходити рішення Верховного суду, тобто в користь управління Держпраці, безпосередньо щодо управління Держпраці у Тернопільській області. Це, звичайно, довготривалий процес, тому що це спочатку треба суд першої інстанції пройти, потім апеляцію, а потім вже вищий суд. У яких видах діяльності найбільше нелегальних працівників? І ми на цю тему маємо інфографіку, попрошу режисера нам її показати. І також хочу, щоб ви нам розповіли, от Тернопільщина, які сфери характеризуються найбільшою кількістю, саме за кількістю нелегальних працівників. Так, як ми бачимо в Україні, це фінансова і страхова діяльність, також промислова діяльність. Це що стосується України. Ну, у нас трошки особливість інакша, звичайно, вважаючи специфіку економіку нашої області. В нас найбільше тіньова зайнятість поширена, і, до речі, це співпадає з цим паспортом неформальної зайнятості, який ми склали. Тобто наша перевірочна робота співпадає з тим, що ми в кінці минулого року спрогнозували. Найбільше в нас виявляють неоформлених працівників – це в торгівлі, це в громадському харчуванні, скажімо так, в сфері послуг, на транспорті, ну і в інших галузях, скажімо так, господарства. Як може відстояти працівник своє легальне оформлення, трудове оформлення? Насамперед, скажімо так, не боятися роботодавця і не погоджуватися на роботу без оформлення трудових відносин. Якщо, наприклад, якісь життєві обставини склались так, щоб цей працівник фактично мусить звернутися, мусить працювати і слухати такого нехорошого роботодавця, значить, тоді би я йому запропонував звернутися безпосередньо в управління Держпраці, тому що інспектору праці, ну, як будь-якій посадовій особі управління Держпраці, заборонено вказувати роботодавця, хто до нього звернувся, і так далі. Навіть заборонено вказувати роботодавцю, що, наприклад, підставою проведення інспекційного відвідування стало звернення громадянина. Більше того, наприклад, на сайті управління Держпраці і на сайті Держпраці України є таке віконечко, де будь-який небайдужий громадян може повідомити, що, наприклад, він знає факти, наприклад, де працюють без оформлення трудових відносин. Це може повідомити і саме цей працівник, і, наприклад, якийсь громадянин, який побачив такий і не хоче з таким миритися і так далі. Чи є відповідальність безпосередньо для працівника, який працює нелегально і не сплачує податки? Такої солідарної відповідальності немає, тільки відповідальність роботодавця. Але, скажімо так, в нього відповідальність буде моральна, тому що, як би ми не говорили, скажімо так, не сплачуючи податки, і роботодавець, і той працівник фактично, що то казати, краде в держави кошти і так далі. І, скажімо так, він від того не виграє, тому що, як правило, роботодавці, це не є гарантія, якщо ти працюєш неформально, скажімо так, що ти отримуєш зароблене. Досить багато є роботодавців, які, наприклад, працюють в них працівники там місяць, два, три, він не платить гроші, виганяє, приймає інших працівників.
цей працівник позбавлений, напевно, що права такого гарантованого Конституцією на відпочинок. Тобто він відпускних, йому відповідно ніхто не буде платити. А треба думати і, наприклад, про пенсію. Ви знаєте, що зараз підняли цей пенсійний стаж, який необхідний для виходу на пенсію, і кожного року він буде підніматися. І тобто, якщо людина буде працювати без оформлення, відповідно страхового стажу йому ніхто не буде зараховувати. Ну, а таке саме гірше, що, не дай Бог, як стається на виробництві якась аварія чи травма, значить, такого працівника потім роботодавець каже, я його не бачив, не знаю, і не знаю, чому він прийшов до мене на підприємство, включив газовий апарат і почав варити, розумієте? А так, коли працівник офіційно працює, значить, є такий фонд соціального страхування, який оці всі відшкодування допомагає і лікуватися, і реабілітовуватися, і, не дай Бог, якщо смертельний нещасний випадок, допомагає сім'ї там, і дітям, і так далі. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви ще раз наголосили для роботодавців, які мають нелегальних працівників, що потрібно зробити насамперед для того, щоб не платити штраф. Ну, тут очевидно, оформити працівників на роботу. На моє переконання, роботодавці повинні бути соціально відповідальні. Наприклад, не оформивши працівника на роботу, значить, він позбавляє його цих пільг і гарантій, про які ми говорили. Ну, а працівникам раджу при пошуку роботи цікавитися не тільки величиною заробітної плати, але й прозорістю її виплати. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з начальником відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці в Тернопільській області Ігорем Хаваріцьким. До зустрічі в ефірі.